хлібне для життя. За це його ми будемо прославляти тут на землі, а потім в небеса. Співайте від дружества Ісуса, бо Він гріхи на себе наші взяв. Для нас Він місце в небі приготовив, там буде вічно жити ти і я. Творцю хвала, подяка та пошана, Він дав всім нам потрібне для життя. За це Його ми будемо прославляти тут на землі, а потім в небеса. Творцю хвала, подяка та пошана, Він дав всім нам потрібне для життя. За це Його ми будемо прославляти тут на землі, а потім в небеса. Співаємо ми і будемо співати, хоч на землі буває гірко нам, вже скоро наш Ісус прийде за нами, з очей від наших витре сльози сам. Творцю хвала, подяка та пошана, Він дав всім нам потрібне для життя. За це Його ми будемо прославляти тут на землі, а потім в небеса. Творцю хвала, подяка та пошана, Він дав всім нам потрібне для життя. За це Його ми будемо прославляти тут на землі, а потім в небеса.
піднявся туди, набиваю за много, но не помню Бога, а без Бога щасливый сам нельзя никогда. Счастье не деньги, не богатый дом, счастье вообще не с любящим Христом. Нету надежды друга на земле, на его груди спокоен ты везде. Счастье не деньги, не богатый дом, счастье вообще не с любящим Христом. Нету надежды друга на земле, на его груди спокоен ты везде. Дом не будет порядок, хлеба будет достаток, и семья самой лучшей, только Богу доверь. Все проблемы решает, сердце мир посылает, будешь самым счастливым, Иисус счастью дверь. Счастье не деньги, не богатый дом, счастье вообще не с любящим Христом. Нету надежды друга на земле, на его груди спокоен ты везде. Счастье не деньги, не богатый дом, счастье вообще не с любящим Христом. Нету надежды друга на земле, на его груди спокоен ты везде. Если будешь стремиться, ты у Бога учиться, и советом Господним непрестанно внимать, то любовь и согласие, разве это не счастье, будешь жизни тебя всегда сопровождать. Счастье не деньги, не богатый дом, счастье вообще не с любящим Христом. Нету надежней друга на земле, на его груди спокоен ты везде. Счастье не деньги, не богатый дом, счастье вообще не с любящим Христом. Нету надежней друга на земле, на его груди спокоен ты везде. Прославьте Бога все народы, прославьте Бога небеса, земли простор, морі всіх води, прослав Творця природа вся, прославьте Бога всі народи, прославьте Бога небеса, землі простор, морі всіх води, прослав Творця природа вся. Слава Творцю, хай йому пісня лється слава.
Слава Богу! Брати і сестри, по великій Господній милості, ми зібралися на цьому місці, дабы воздати йому хвалу і славу, і дабы він нас укріпив і підкріпив через Слово Твоє, через псалми свої, бо він єдиний це може зробити і дати нам сили на наше подальше життя, на нашу боротьбу, для того, щоб ми перемагали в гріхах наших, для того, щоб ми перемагали, ну, можливо, виражусь точніше, не в гріхах наших, а якісь наші слабості, якісь наші недоліки, для того, щоб ми це все перемагали, для того, щоб ми боролися. Бо наше життя – то є боротьба, і не хочеться казати, що, ну, хочеться, вірніше сказати, що хоча наше життя, воно і кожен може сказати, що воно коротеньке, і час він так швидко летить, і так швидко це життя проходить, але якби воно там швидко не проходило, це життя, але та боротьба, яка є в нашому житті, вона, ну, так можна сказати, воно, те життя, воно робить дуже насиченим, воно робить дуже, з одної сторони, і важким, але воно наше, але це боротьба, воно веде нас до тої мети, до якої ми стремимося, до царства Бога нашого. І, можливо, десь ми не завжди щось і розуміємо в нашому житті, але хотів би, ну, скажімо так, ободрити нас такими словами, які Господь сказав до Авраама, і хочу зачитати. Хоча це і до Авраама були сказані слова, але це слова, які можна і до нас також віднести, які Господь би і до нас сказав би. І я вірю, що і в даний час Він до нас каже ці слова. Це слова, які написані в книзі «Буття» з 15 голови, це буде перший віршик. По цих подіях було слово Господнє Авраамові у видінні таке: «Не бійся, Аврааме, я тобі щит, нагорода твоя вельми велика». І, знаєте, хотілося би також і сказати, що і для нас це слово звучить, що і щоб і кожен з нас не боявся, і не переживав, і не турбувався про те. Тому що ми повинні знати і повинні пам'ятати завжди про те, що Господь, Він знає всі наші думки, Він знає всі наші переживання, Він знає всі наші турботи. Можливо, в наших різних життєвих труднощах, в наших життєвих турботах і заботах, в нашій життєвій боротьбі ми можемо про те забувати. Ми можемо забувати про те, що Він, Господь, Він залишається все-таки вірним завжди, навіть якщо ми залишаємося десь в яких ситуаціях, можливо, можемо дати слабинку, десь можемо не пободрствувати, та Господь в тих моментах, Він завжди залишається вірним. І ми повинні на те уповати, ми повинні до того, ну, на те ім'я Господа нашого уповати і завжди на Нього, ну, скажімо так, возлагати всі наші надії, всі наші турботи і всі наші переживання. Бо як би воно там не було, ну, все наше життя воно проходить у боротьбі. І знаєте, навіть про останній час я хотів би так сказати, що, ну, всі кажуть, що ми живемо в останній час, і так воно і є. Але питання того, в який саме час останнього часу ми живемо. Бо хтось каже, що останній час вже почався відтоді, як Христос прийшов на цю землю, і до цього часу Він вже це є останній час. Можна навіть так сказати, що останній час Він уже почався тоді, коли один із ангелів, він протистав проти Бога. Він захотів поставити престол свій в сомні богов, як написано. І можна навіть так сказати, що і відтоді почався останній час. І відтоді в людини почалася боротьба.
Ну, ми не можемо за Бога судити, чи розмишляти, чи роздумовувати, чому Бог саме так поступив, чому Він дозволив тому янголові також промишляти, також Він дозволив йому діяти в певних межах, які Він йому дозволив, чому Він дозволив мати йому доступ до творіння свого, до людей. Ми не можемо цього знати. Ми можемо лише здогадуватись, ми можемо і Слово Божого деякі моменти підкреслювати, ми можемо деякі моменти наблюдати і Слово Божого, чому Господь саме так поступив. Чому Бог дозволяє дияволу, Він дозволяє в нашому житті деякі моменти проявлятися, його роботи, його, нападків на нас. Я думаю, що можливо для того, щоб ми самі побачили, наскільки ми тверді у вірі в Господа Бога нашого, наскільки ми взагалі маємо ту віру в Бога, чи можливо ми можемо десь почути, побачити, і десь може нас збити з тої віри, десь може нас, наш шлях може десь, можливо, може зійти зі шляху, який веде у царство Бога Господа нашого. І знаєте, тому Господь, Він не зробив так, що Він нас огородив від всього, а Він нам дарував таке життя, Він нам не те, щоб дарував таке життя, тут треба точніше висловитися, Він допустив нам таке життя, щоб ми мали боротьбу, щоб ми перемагали, щоб ми не були в таких, знаєте, умовах, ніби в таких, як в теплиці рослинка росте, і щоб на неї не мали ніяких доступу. Звісно, що це Бог дав людині можливість вибору, людина сама вибрала собі таке життя, і, знаєте, і відтоді вона має цю боротьбу, вона має те страждання, скажімо так, те, що людина вона хотіла, те вона і отримала. Можливо, хтось скаже, я до того плоду не тянувся, я того плоду не вкушав, я би, можливо, так і не поступив би, то чому воно мені за те і робиться? Можливо, в когось із-за того і здоров'я не таке, як хтось хотів би мати. Можливо, якісь переживання такі, які могли би нас і не спіткати в такому випадку, якби ми того б не робили, якби наші прабатьки такого б не робили. Але на даний момент ми що маємо, те маємо. І на даний момент ми повинні виходити з того, що якщо ми вже опинилися в такій ситуації, коли ми вже маємо наше життя, маємо наші турботи, переживання, всі наші там, можливо, якісь страхи, то ми повинні знати, що Господь допустив певні моменти для того, щоб ми всі могли прийти до Нього, для того, щоб ми всі могли залишити свої гріхи, для того, щоб ми могли залишити всі свої немочі у Його, тому що Він є вірний, Він залишається вірним в тому слові, яке Він сказав. І так як Він Аврааму залишився вірним і виконав свою обіцянку, так як Він і Ізраїлю залишається на даний момент вірним і також виконає для них свою обіцянку, також Він і для нас залишається вірним і виконає також свою обіцянку і для нас виконає. З нашої сторони, ми повинні укріплятися в Йому, ми повинні боротися. Ми ніколи не повинні залишати нашого труда в тому, щоб нам перемагати всяку неправду і всяку нечистоту і всякий гріх, і жити зі всіма людьми і в мирі, і мати святість, як написано, без якої ніхто Господа не побачить. Тому що це є наша боротьба, вона є щоденна, вона є, знаєте, навіть простіше було би так, знаєте, так кажуть, мати миттєвий такий подвиг. Тобто там голову відтяли і все. І ніби якісь страждань більше немає. Але, можливо, життя, яке ми маємо, воно є набагато важчим. Тому що це не одномоментне страждання. Це боротьба і страждання, яке протягом всього нашого життя і до того моменту, коли ми відійдемо з цієї землі. І, знаєте, і в цьому є, скажімо так, і наша боротьба, і наше переживання, і наша перевага в тому. Тому що ми тим самим і собі можемо доказати, і ми можемо докладати зусиль, щоб перемагати і себе, перемагати всяку неправду, для того, щоб все-таки дойти до Царства Небесного, для того, щоб все-таки Господь і Бог наш, Він благословив нас, Він укріпив нас, і щоб милість Його вона була над нами, і щоб Він прибув з нами на всякому місці, і щоб Він укріпив нас, бо, як я й казав, життя воно хоча й коротке, але люди за це життя можуть наробити дуже багато біди.
От, здавалося б, життя коротке, але люди встигають за це коротеньке життя, вони наробити дуже багато біди, дуже багато гріха, дуже багато неправди. І знаєте, і навіть і здається, життя не вистачає, щоб і покаятися. Хоча для того, щоб покаятися і прийти до Господа, багато часу не потрібно. Потрібен лише один вирішальний крок, і людина, вона прийде до Господа, вона залишить це своє минуле життя. Так само, як людина може багато і недобрих діл робити, людина може і багато добрих діл робити, для того, щоб рости в Господі, для того, щоб укріплятися в Йому, щоб нам пізнавати Його більше і більше, бо Він є безкінечний, ми Його за все наше життя земне, ми його не можемо пізнати до кінця. Можливо, навіть там і у вічності, скільки ми будемо там перебувати, ми Його будемо пізнавати все нове і нове, тому що Він є Бог, Він є навіть, можливо, навіть і таке, як сказати, більше, ніж безкінечність. Він є, Він є більший, і в ньому знаходиться вся премудрість і мудрість, і в ньому знаходяться і сили, які ми маємо черпати для того, щоб йти по нашому житті, і мати сили, і мати бажання, і мати, знаєте, не тільки мати сили, а ще й мати бажання. Тому що ніби і сили є, ніби і можливості є, але в людини немає того, можливо, як ревності якоїсь немає, чи немає якоїсь бажання навіть того самого, немає того робити. Десь в неї поділося, десь в неї опустилися руки, десь по якимось причинам вона перестає до того стремитися, по якимось причинам, хоча і здається, зі сторони дивишся, і можливість в неї є, і сили би, здавалося, є. Але бажання десь пропадає трудитися, бажання десь пропадає ревнувати по Богові, бажання десь пропадає ту чи іншу справу робити. Як ми можемо побачити навіть з історії Ізраїля, з книги царів, там, де про одного царя написано, здавалося б, люди були такі ж, як і ми. Але, знаєте, один цар, він з дитячих років своїх, він виростав можна так от сказати, умовно поділити царів на дві групи. Ті, які були угодні Господу, ті, які не угодні Господу. Але один цар, який виростав в тому, щоб, Слові Божому, він виростав з самого дитинства, і він, в нього є і були і можливості, але в нього і було і бажання те робити. І знаєте, Господь і таких царів, і таких людей, і він і благословляв їх, він і підтримував їх. Але якщо людина, вона маючи те все, вона не хоче того робити, вона це все покинула, вона склала руки і починали плити по течії, то як тоді нас Господь може благословити, як він тоді може нас укріпляти? Хоча і тоді він, Бог, залишається вірним. Але ми повинні трудитися, ми не повинні того залишати, і ми не повинні обманювати самих себе, коли ми можемо так оце залишити і на розсуд Божий, і на милість Божу це все залишити. Хай би нас Бог і в тому укріпив, і благословив, і дав мудрість, і розум, і бажання, і ревність, щоб нам трудитися. І за наше життя, хоча воно коротеньке, але боротьби в ньому досить багато вистачає, щоб ми укріплялися Господом, щоб перемагали в тому всьому, щоб ми не були переможені цим світом, але щоб світ перемагали ми, щоб і в нас і ніякий гіркий корінь, як написано, він нас не виник, і не ми їм не осквернилися, і не, ніхто з наших не осквернився тим гірким коренем, щоб ми пильнували за своїм життям, щоб все старе з нього, викидати, очищати, але нове брати від Господа і укріплятися тим самим, даби ми в дійсності могли достигнути Царства Небесного і перебувати у вічності з Господом Богом нашим. А йому за все нехай буде вічна слава. Преклонимось, помолимось.
славлю Бога Твося, всю силу Його. Славлю Бога чудес, всю силу Його. Славлю Бога Творця, всю силу Його. А до вечора клітинка у клітинку із закресленнями списано у ній. Там переступила, там згрішила, там згубила радість і спокій, лінувалась або ж розгнівилась, або вперта була хоч ти стій. Там у відчай впала, у тривогу, допустила сумніви чи страх, там ступила не на ту дорогу, там розбились мрії, і усмішка зникла на устах. Там не знала, як мені вчинити, там взивала до свого отця, там спішила щось не пропустити, там втирала сльози із лиця. Там молилася, постилась щиро, корисне охоче вчила я, і раділа, несла людям миро, тріпотала десь душа моя. І бувало серденько співало, а бувало падала у гріх. Праці і думок, турбот чимало, сум, байдужість, хвилювання, сміх. Кожний день отак проходить швидко, кожний день своє щось принесе. І людина плаває, мов рибка, що її у хвилях все несе. Так проходять дні і тижні, і роки, і життя невпинно проплива. Спокій, праця, вчення чи морока, а по смерті доленька нова. Вік увесь людський життєва книжка, пишеться все почерком дрібним. І я думаю, що люди всі хоч трішки добре хочуть бачити у ній. Бог подарував життя чудове, і святі завіти свої дав, чином Сина Пресвятої крові нам спасіння вічне дарував. Він сумує, коли зле в нас бачить, заступається, коли в біді ми є, утішає, коли гірко плачем, і благословіння подає. Знає він сторінки книги кожну, коли каємось, стирає гріх отой, скрити ні добро, ні зло не можна, справедливий, мудрий, добрий Бог. Книга пишеться життєва завжди наша, нагороду кожний має сам. Тож давайте житимемо краще, щоб лиш добре було в книзі там. Свято жити хай Господь поможе, Він любові до нас повний весь. Списана сторінка, кріпи Боже, щоби досягнути нам небес. Амінь. На Віслицька лисєва зіяє пропасть права,
страшной крутизны. Не за кусты корни цепляюсь я руками, держусь я верой Господа руки. Не за кусты корни цепляюсь я руками, держусь я верой Господа руки. Нельзя стоять на месте, сбивает ветер лютый, и льется эхом хохот силы тьмы. Скольжу и спотыкаюсь, и настают минуты, когда полшага больше не пройти. Скольжу и спотыкаюсь, и настают минуты, когда полшага больше не пройти. Но слышу через бурю такой знакомый голос: дрожащие колени распрями. Еще немного будет, и тяжело, и больно, но вечность стоит этого пути. Еще немного будет, и тяжело, и больно, но вечность стоит этого пути. Ее врата мерцают все ближе и яснее, жемчужинами города Христа. Моя рука с тобою, держись и не быстрее, там на вечере Отца жду тебя. Моя рука с тобою, держись, иди быстрее, там на вечере Отца жду тебя. Когда лишь скалы слева, а рядом пропасть справа, тропа узка и страшной крутизны. На жалобы и ропот мы не имеем права, ведь вечность стоит этого пути. На жалобы и ропот мы не имеем права, ведь вечность стоит этого пути. Идут роки, минают дни за днями, летять віки, і лине кожна мить. Людина все ж, заблудавшись гріхами, не думає, що скоро суду день. Людина тут втрачає дні звуки, життя її як мрія промите, але за день і навіть за хвилини не можу світ неси у судний день. Ідуть роки, минають дні за днями, летять віки,
хіли не кожна мить, але за день і навіть за хвилини людина Богу має дати звіт. Вже скоро ми розлучимо землею, з Христом, щоб бути вічно в небесах, де зір не затуманиться сльозою, де назавжди забудемо про час. Ідуть роки, минають дні за днями, летять віки, і лине кожна мить. Так швидко роки проминають, до вічності ведуть всі наші дні. І до кінця життя нас наближають, навши Господь ні Ідуть роки, минають дні за днями, летять віки, і лине кожна мить. Приветствую вас, дорогая церковь! Слава Иисусу Христу! Бог є до нас добрий, и до этого часа Он нам помог, и Он нас благословил. Такое есть место Писания, написано, что очи Господа обозревают всю землю, чтобы поддерживать тех, чье сердце вполне предано Ему. Я расскажу небольшую такую историю. Когда в одном городе был один очень богатый человек, ну, допустим, возьмем, к примеру, это был город Ровно, и был также бедный человек, и этот богатый человек захотел скупить все земли, и он скупил все земли, все дома, все имущество, так что весь город принадлежал ему. Но был один дедушка, который не захотел продавать свой старенький домик, и знаете, когда этот богатый человек проходил по городу, то этот бедный дедушка мог сказать ему: «Мы с тобою владеем этим городом».
Знаете, пусть нас благословит Господь, чтобы в нашем сердце не было у того маленького, того чего-то, где лукавый может сказать Господу: а знаешь, мы с тобою вместе можем владеть этим человеком. Потому что Господь, если хочет прийти в наше сердце, если воцариться, то есть и царствовать там, то по-настоящему, если восседать на троне нашего сердца, то уже всецело. Пусть благословит нас Господь и поможет нас в этом Бог. Я немного хочу представиться. Меня зовут Сергей. Я родился и вырос на востоке Украины. Это Донецкая область. Это небольшой поселок городского типа, маленький город, который имеет название Солидар. И там нету ничего примечательного, только единственное, что большие месторождения залежей каменной соли. И я уверен, что на наших столах, на ваших здесь, это соль, которую там добывают в городе Солидаре. Большое месторождение, уже 120 лет добывают каменную соль, и еще много-много тонн каменной соли в недрах земли еще хватит не на одну сотню лет. И я сам оттуда и приехал к вам в город Ровно. И сейчас уже 2 года здесь, живу на Ровенщине и являюсь членом церкви Божьего Спасения в городе Ровно. Но я хотел поделиться немного и засвидетельствовать о том, как благ ко мне Господь и что сделал Он, кратенько поделиться, что сделал Он в моей жизни. Знаете, у вас здесь на Ровенщине такое благоприятная такая атмосфера, очень много верующих. И там, когда приезжают братья на восток Украины, отсюда с Ровно, приезжают, делятся и говорят, были в столице пятидесятников, да, называют Ровно, это говорит, как украинский Иерусалим. И я благодарен Богу за то, что Бог поместил меня сюда, но не всегда было так. Я не родился в верующей семье, у меня была только, я благодарю Бога, что была только бабушка, которая, я верю, ходила в православный храм, но была рождена свыше, потому что я тогда не понимал, почему она читает этот Новый Завет каждый день, видно, Бог ее коснулся так и побуждал ее, и она молилась за меня. А я родился в 83-м году, там на Донбассе, и там нету столько верующих, и так вот, ну, немного другие люди, знаете, и больше так вот было распространено еще в те годы, так бандитизм вот это вот. И я, когда воспитывался, это были 90-е годы, и мое становление такое, мое юношество и отрочество припало на то время, когда тот колосс на глиняных ногах, Советский Союз рухнул. И прошли времена безбожия и атеизма. И настало такое время, как бы пустота. Настала пустота в жизни людей, особенно когда люди были неверующие, не было на кого уповать. Та система, которую надеялись и жили, рухнула, а как по-новому жить не знали. Деньги обесценились, девальвация, инфляция. И у моей матери просто не было сил, знаете, и времени, чтобы меня воспитывать как должно, как учит Слово Божье. Семья была неполная, и она заботилась о том, чтобы было во что одеться, во что обуться, и она приходила уставшая, не было времени, чтобы вникать там, как я, и я воспитывался на улице. А на улице другие авторитеты, и это рок-музыка, сигареты, потом алкоголь. И потом я начал употреблять наркотики. И много лет я был наркоманом и просто был на обочине жизни. И были времена такие тяжелые, что с утра встаешь, и вот как Библия говорит про проклятие, да? С утра встал, и кажется, хочется, чтобы быстрее настала ночь. А вечер приходит, кажется, чтобы быстрее настало утро. И вот так вот крутишься в этой в оковах греха находишься. И оно как ком, как снежный ком. Нужно много денег, чтобы вести такую безбожную жизнь. И ты находишься в зависимости, хочешь вырваться, но нету того, кто бы тебе помог. И мне не могли помочь ни люди, никакие ни доктора, куда я не обращался. Я почти 15 лет употреблял очень тяжелые наркотики, и я искал выход. И жизнь была очень печальная. И как вот псалмопевец говорит здесь о израильском народе, но я вижу здесь себя. Потому что написано, что я сидел во тьме и тени смертной, окованный
скорбью и железом. Почему? Потому что не покорялся словам Божьим и не брех о воле Всевышнего. И написано, что он смирил сердце работами и приткнулись, и не было помогающего, но возвали Господу в скорби своей, и он спас их от бедствий их, вывел их из тьмы и тени смертной, и расторгнул узы их». Он, написано, сокрушил врата медные и вереи железные сломил. И в моей жизни были такие обстоятельства, что я одной ногой уже был в могиле. Я сейчас стою и свидетельствую о славе Божьей в жизни моей, что сделал со мной Господь. И может некоторые люди вот так вот смотрят на меня, встречают, когда я начинаю свидетельствовать. Много кто из вас меня не знает. И я когда начинаю людям говорить, это там дома знают, там верят, а тут даже не верят. Говорят, да не может быть, на тебя вот так вот глянь. Говорю, да, это сейчас Бог меня изменил, Бог даровал мне здоровье, силы, Бог простил мне мои грехи, омыл кровью своей святою, поставил на новое основание и вложил в уста песнь хвалы. Аллилуйя! А иногда было не так, перед этим было не так, что написано, как в этом псалме, я вижу себя, что от всякой пищи отвращалась душа их, и они приближались ко вратам смерти. Вот так и мне, не хотелось ни кушать, жить не хотелось, и приходили мысли от лукавого, и были попытки даже закончить жизнь самоубийством. Но я благодарен Богу, что бабушка моя, это как ангел был в моей жизни, она прививала мне веру. Я молился молитвой «Отче наш», еще не понимая, не будучи возрожденным человеком, и я знал, что если я наложу на себя руки, то я точно не попаду в Царство Небесное. Потому что даже у православных есть такое понимание, что покойников, тех, которые наложили на себя руки, не отпевают. И я, будучи еще невозрожденным человеком, я понимал, что есть ад и рай, что есть Господь. И такое было мое искание Бога. И я благодарен Богу за тех людей, которые свидетельствовали в моей жизни, что есть избавление, есть помощь от моих грехов. И есть то, Тот, который любит и который готов простить и помиловать. Я благодарен за тех людей, которых Господь посылал в мою жизнь. И я увидел действительно те мои друзья, по несчастью, в лапках, с которыми я занимался беззаконием, пропали на какое-то время. И потом я вижу другие люди. Они, может, были еще так вот помятые, но глаза были другие. У них были семьи, потому что Бог их помиловал. Бог нашел их на той обочине. Они были в центре реабилитации. Я проходил в городе Славянске. Есть центр реабилитации при церкви «Новая жизнь». И я сказал, все, делайте, что хотите. Пускай там, что хотят, хоть молятся, хоть колдуют. Но мне было... Все равно, что они будут делать, там молитвы, я уже перепробовал все, я устал. И как Слово Божье говорит, придите ко мне, все измученные, обремененные, и я успокою вас. И когда я в молитве покаяния склонился у ног Иисуса Христа, то сила Божья сошла, и Бог простил, очистил и даровал мне новую жизнь. Слава Ему за это. И я еще раз повторюсь, я хочу сейчас немного рассказать, стих и немного сказать о благодарности, пару мыслей. Я благодарю Бога за то, что Он посылал тех людей, которые свидетельствовали мне о новой жизни, о Евангелии благодати Божией. Я за молитвы вас благодарю. Спасибо вам. Спасибо, что успели, вы милостью покрыли жизнь мою, что долго так грехи мои терпели. Как долго вы просили обо мне, как часто обо мне вы вспоминали, как так не оказались в стороне и небо тормошить не прекращали. Благодарю за верные сердца, благодарю, что не ожесточились, что за меня просили до конца и что в молитвах не остановились. Друзья, а я не знал ведь, что вы есть, не знал то, что я вам не безразличен. Так вот, из-за кого стою я здесь? Воистину, надежда безгранична. Я за молитвы вас благодарю, не оценить мне ваших слез и щедрость. Вы не открыли наготу мою и не предали сердца откровенность. Камнями не пробили, не побили, не прошли, рукою не махнули, не забыли. Пусть для меня вы слова не нашли, но с небом обо мне поговорили. Ни час, ни два шел разговор, года, и вот Господь разрушил рабство, Он отменил смертельный приговор. Не за мое, за ваше постоянство. Ему хвала,
Его превозношу, Его благодарю и воспеваю, теперь я и о милости прошу, и за упавших Бога умоляю. Это Он напомнил мне о вас, как душу вы отстаивали в битве, как суд Он свой откладывал не раз из-за одной пылающей молитвы. Чем я вас дам и чем вас благодарю? Что подарить за преданность? Не знаю. Позвольте, эти строки подарю. Я вам эти страницы посвящаю. Слава Иисусу Христу за то, что есть церковь, за то, что есть неравнодушные сердца, которые молятся и которые молились за меня. Знаете, и говорят, что слава Богу, а благодарность людям. Слава Богу, потому что Бог говорит, что я славы своей не отдам никому. Но людям мы должны быть благодарны. Я благодарю Бога за тех друзей, которых Он даровал мне, и за то, что есть церковь, и действительно есть друзья во Христе Иисусе, которые могут подать руку помощи, настоящие друзья, не такие, какие были в моей прошлой жизни, а которые могут выслушать, которые могут бескорыстно помочь, где-то в чем-то поддержать, пожертвовать, послужить своим имением. Слава Богу за верные сердца. Знаете, я немного скажу о благодарности, и мы будем приходить к молитве. Благодарные люди – это люди, которые довольны жизнью. Это люди позитивные, имеющие позитивный взгляд на жизнь. И Слово Божье призывает нас, чтобы мы были благодарны. И я зачитаю апостол Павел в послании к римлянам, 1 глава, 18 стих, пишет такие слова. «Ибо открывается гнев Божий с неба на всякое нечестие, неправду человеков, подавляющих истину неправдой. Ибо что можно знать Боге явно для них, потому что Бог явил им. Ибо невидимо Его, вечная сила Его и божество от создания мира через рассматривание творений видимы, так что они безответны. Но как они, познав Бога, не прославили Его как Бога и не возблагодарили, но осуетились в умствованиях своих и омрачилось несмысленное сердце их». И там дальше, называя мудрыми, обезумели. И такие грехи, которые сейчас и обзвучивать страшно. И они сквернили сами свои тела. И там мы помним по тексту, но все произошло из-за того, что они видели, что все это, птиц небесных, все эти растения, все эти деревья сотворил Бог. Но они не прославили Его и не возблагодарили. И очень важно благодарить Бога, чтобы не прийти в то состояние, в которое пришли эти люди, когда они видели, что есть Бог, но не прославили и не возблагодарили. И Слово Божье нас призывает к тому, чтобы мы были благодарны. И мы в Десятисловии встречаем, что наша благодарность – это четыре заповеди, это отношение показывают человека к Богу, и шесть заповедей человека к человеку. И знаете, когда я встал с молитвы покаяния, когда Бог простил мои грехи, то я был настолько благодарен Богу, что мне хотелось и людей обнять, знаете, сделать доброе дело. И я верю, что когда мы благодарны Богу, то эта благодарность выражается и в служении людям, в служении друг другу. Апостол Павел говорит: «За все благодарите, непрестанно молитесь и за все благодарите». Также в другом месте говорит: «Не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве и прошении с благодарением открывайте свои желания перед Богом». Говорит также: «Будьте постоянны в молитве, бодрствуя в ней с благодарением». И я исследовал Слово Божье, и мне очень нравится молитва Иисуса Христа. Он не говорил там какие-то такие длинные молитвы. Помните, когда собрались люди, когда уже было такое общение у них, и говорит: «Не хочу отпустить народ, потому что хочу накормить их». И говорят: «Что у нас есть?» Посмотрели, там есть немного хлеба, рыбки. И он говорит: «Давайте». Взял, возблагодарил, преломил, и ели, насытились. И еще и осталось, а еще с лихвой собрали. И вторая ситуация, когда исцеление, воскрешение Лазаря. Приходит Иисус, приходит Господь, и люди говорят: «Господи, не надо, потому что уже столько дней, уже смердит, уже не надо там, лучше не трогать». Но Господь, простая молитва, Он поднимает руки к небесам и говорит: «Отец, я благодарю Тебя за то, что Ты услышал меня.
Простая молитва веры, молитва благодарности. И знаете, нам очень важно быть в жизни благодарным, замечать те моменты, за которые мы можем зацепиться, за которые мы можем благодарить. И мы блаженные люди, и мы счастливый народ, потому что мы сейчас на этом месте можем прославить Бога. Мы пришли, чтобы поклониться Богу. И знаете, мы живы, может, относительно здоровы, но мы в тепле, в добре. У нас есть во что одеться и что покушать, и за это благодарим Бога. Мы встали, наши очи видят и уши слышат, мы благодарим Бога. Мы благодарим Бога за то, что Он заботится о нас. Мы благодарим Бога за то, что Бог даровал нам спасение вечное, неприходящее в Сыне Своем Иисусе Христе. Как много людей могли бы позавидовать нам и хотели бы иметь то, что мы имеем. Как посмотришь сводки, в Африке люди нуждаются, дети пухнут от голода, а нам нас помог, нас благословил Господь и помог нам. И поэтому я хотел, чтобы мы еще раз в молитве, мы уже дяковали Богу, но перед тем, как мы будем молиться и просить благословения еще в нашей молитве, мы прежде всего обратили внимание, такой псалом поем: «Милости Господни вспоминай, считай, все их до единой в сердце повторяй». Чтобы Господь нам помог, и Дух Святой напомнил нам, и там Господь помог. Сколько раз мы обращались к Богу, и Бог помог. И знаете, мы люди блаженные, мы верующие, и нас есть к кому взывать. Люди этого мира, когда приходят в проблему в какую-то, им не к кому идти. А у нас есть к кому взывать. И может, знаете, еще, видимо, проблема не решена, может, действительно серьезная обстоятельство, но Господь дает мир, и мы можем возвыситься над этой проблемой. И приходит мир и благодать Божья. Давайте встанем на наши ноги, поблагодарим Бога за все, что мы имеем, и попросим дальше благословения. Славьте Бога, славьте песнопения, славьте, славьте жизнью всей своей. Стройно пенье, в радостном хваленье, средь мучений и среди скорбей. Oh!
кровью Христа, славим имя Бога Отца. Он Бог, сотворивший нас, в Сыне Своем примирил нас. Он все приготовил для нас. Славьте Бога Творца! Но внутри так богаты, печать сам Господь нам оставил свою, чтоб свет Его в мире зажегся средь мрака. Мы бедны совсем, но имением своим способны так многим дарить изобилие. Христос нам нетленный удел подарил, неужто дороже есть, что в этом мире? Мы в трудностях, нет, вовсе не стеснены. Наш дух бодр и весел, сердце тоже ликует. В темнице холодной польются псалмы, ведь тот, кто его, никогда не тоскует. Нас все огорчают, мы же довольны. Никто не отнимет в нас радости той. Пусть голод или холод, разрухи и войны, в сердцах наших мир и небесный покой. Терпим наказания, но нас не сломают. Мы знаем, за что претерпеть все должны. Христовых детей никогда не спугают. Они всегда тверды, спокойны, сильны. Считают нас мертвыми. Мы же живем. Нам жизнь подарил сам Господь, наш Спаситель. Пускай так непросто, но путь мы пройдем. А там наш Господь приготовил обитель. Мы ведь жители неба, той вечной страны, где солнце не меркнет и никто не стареет, где ангелов хоры, дыхание весны. Мы здесь лишь прохожие на короткое время. Мы все неизвестны, но нас узнают, хоть с виду просты, но внутри так богаты. Печать сам Господь нам оставил свою. Так хочется не затеряться средь мрака. Аминь. Кто сказал, идти за Богом так легко? Кто сказал, что небо очень далеко? Как и прежде скорби мы встречаем, испытания верой принимаем, сохраняя.
сердце веру глубоко. Кто сказал, идти за Богом так легко? Кто сказал, что небо очень далеко? Путь найти у нас совсем нетрудно, обратись к Христу. Он Бог лишь чудный, Он поднимет твою душу высоко. Дорога в небо через тернии и шипы, дорогу в небо Бог поможет нам найти. И люди ищут ее, кто-то ищут ее там. Дорогу в небо по Спасителя следам. Если ты простил врага, к нему пришел, подал руку первым и простил без слов. Если видишь, нет обиды, вовсе не осталось, если в сердце злости ты дорогу к небу верную нашел. Если снова боль и вдруг опять слеза, в испытаниях застилает нам глаза. Если кажется твой путь напрасным, обратись к Христу, Он взор наш ясный, Он поднимет твою душу высоко. Дорога в небо через тернии и шипы, дорогу в небо Бог поможет нам найти. И люди ищут нее, тот ищут нее там. Дорогу в небо по Спасителя следам. Дорога в небо через тернии и шипы, дорогу в небо Бог поможет нам найти. И люди ищут нее, тут ищут нее там. Дорогу в небо по Спасителя следам. Слава Богу! Давид в одному із псалмів написав такі слова. Каже, твердо уповав я на Господа, і Он приклонився ко мені. Каже, ізвлек мене із глибокого рва, із тінистого болота, і поставив на камні ноги мої, і утвердив стопи мої, і вложив в уста мої нову пісню, каже. І каже, увидят многие і убояться. І що? І будуть уповати на Господа. Сестра розказувала вірш, і в тому вірші говорилось про віруючого чоловіка, і що він дещо має всередині себе. Багатство має. Говорилось про печать, яка є всередині віруючого. Про печать, яку поставив кожному Господь. Про печать, яка є в нашому серці. І знаєте, що ж пише на цій печаті, яку поставив нам Ісус Христос? Печать, яка стоїть на тому, хто уповає на Господа, хто надію возложив на Нього. На цій печаті написано, що той, хто уповає на Господа, то він відступає від неправди. Як написано в Слові Божому, «Вникай в себе і в учення. Займайся сім постійно, і так поступає, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає». Знаєте, якщо ця печать є свіжа, якщо людина в дійсності є тим, ким називається, то вона відступає від неправди.
то вона внікає в себе, вона шукає, в чому їй треба помінятися, що їй треба зробити для того, щоб угодити для Господа, для того, щоб бути такою, як є той образ Ісус Христос. Господь, каже Давид, що вложив йому в серце нову пісню. І ця пісня є хвала Богу нашому. Знаєте, зараз є багато різних прославлень, але пісня, яка в дійсності є хвала Богу нашому. Та пісня, яка вложена в наше серце Духом Святим. І як важливо, щоб ця пісня була в дійсності, в наших серцях. Вона виходила із наших уст на всякому місці, де б ми не знаходились. Є такий псалом, колись я його чув, каже, пісні міра не візьму в уста. І знаєте, який глибокий смисл заложений в цьому? Що пісні міра я не візьму в уста. Їх нема в моєму серці. Але в серці є нова пісня. Пісня хвали Богу нашому. Знаєте, зрозуміло, що тут в собранні ми всі співаємо пісню хвали для Господа. Але як воно справи, коли ми виходимо звідси? Коли ми їдемо десь в машині, коли ми знаходимося десь між невіруючими людьми? Знаєте, не обов'язково слухати цю пісню, пісню цього світу. Але вона може бути в нашому серці. І потрібно прикладати зусилля для того, щоб в нашому серці не було нічого того, що є неугодне для нашого Господа. Щоб в серці в дійсності була пісня хвали Богу нашому. Я прочитаю місце з Біблії, яке написано в Євангелії від Луки, 15 главі, 8 стишком. «Или какая женщина, имея 10 драхм, если потеряет одну драхму, не зажжет свечи и не станет мести комнату и искать тщательно, пока не найдет. И найдя, созовет подруг и соседок и скажет, порадуйтесь со мною, я нашла потерянную драхму. Так, говорю вам, бывает радость у ангелов Божьих и об одном грешнике кающемуся». Ісус Христос говорив до народу притчами. І ці притчі, вони були зрозумілі для них, тому що це відбувалося в їхньому житті. Вони жили цим, в них це було. Перед цією притчею він сказав про 100 овечок. І як одна, каже, потеряється, то пастор він оставляє тих 99 і йде шукати ту одну потеряну. І потім він розказав про ці драхми. Що в одної жінки було 10 драхм. І одна із них, вона її загубила. Вона її загубила, і написано в цій притчі, що вона запалила свічку і почала тщательно мести, убирати, щоб знайти цю драхму. Вона прибирала в своєму домі, і написано, що коли вона її знайшла, цю драхму, то вона покликала подружок своїх, щоб вони з нею порадувались, що вона знайшла те, що потеряла. Знаєте, вона в свій час мала всі 10 драхм. Вона їх отримала, і вони в неї були. По єврейських звичаях ці драхми давалися цій жінці від її матері. А вона мала передати їх далі своїй дочці. Ці 10 драхм. І вони хранилися, тому що сама драхма, вона не є дуже дорогою. І так як задуматься, то живи далі з 9. Але знаєте, треба передати щось дітям. І вже недостача, нема тої повноти. І що ж передати? І написано, що вона запалила свічку і почала тщательно мести. І тщательно почала дивитися, де ж ділася та драхма, щоб її знайти, щоб її отискати. Але було время, коли вона отримала всі 10. І знаєте, чи по якійсь неосторожності, чи не додивилась, не пободрствувала, і вона потеряла одну.
Та аби собі дожити, да й все, то можна і з 9. Але ж треба щось передати дітям. А що передати, як потеряла, як нема, де його взяти? І знайшла виход. Запалила свічку. І почала тщательно вбирати, де ж ділась та одна драхма. Написано про одних людей в Старому Завіті, називалися рехаїти. І Господь, Він ставить для ізраїльського народу цих людей в приклад. І Він каже, подивіться, каже, на них. Вони послухались слів Іонадава, батька свого. Вони послухались. А каже, а народ мій не слухає голосу Божого. Я, каже, взиваю, говорю до народу свого всякий день, а вони не слухаються. А рехаїти послухались голосу свого батька. І поступають так, як він їм сказав. Знаєте, не Бог їм це сказав, а батько сказав. Але вони послухались. Їхнє серце було вполне предане для свого батька. І Господь каже, а народ, він не слухає голосу Божого. Павел пише до Тимофея і каже, що він згадує про ту нелицемірну віру, яка спочатку була, каже, в його бабі, потім в його матері, і каже, і я вірю, що ця віра, вона є і в тобі. Ця віра, яка була спочатку в твоїх рідних. І знаєте, Господь хоче, щоб ми, кожен із нас, несли цей факел віри. Факел віри, який нам передали старші. І ми його маємо нести, щоб він був неповріждений. Знаєте, щоб він був неповріждений всяким вєтроученням, всякими баснями і останнім, чим наповнений цей світ. Віра, вона має бути жива і дійсна. Апостол Павел пише в посланні, звертається, каже, що я, каже, хотів, коли знаходився у вас, щоб віра ваша утверждалась не на мудрості чоловічеської, но на силі Божій. І Господь хоче, щоб ми утверждались на силі Божій. Знаєте, щоб наші зібрання, вони були наповнені молитвами, щоб народ Божий, він сповнявся Духом Святим, щоб народ Божий, він мав ведіння від Господа. Знаєте, щоб Дух Святий дійствував в народі Господньому. Ми всі можемо вникнути в свої серця і заглянути, чи все в нашому домі є в порядку. Чи ми нічого не потеряли. Знаєте, може, вначалі ми отримали нечто, отримали цю повноту, отримали всі 10 цих драг. І, може, одна вже з них утерялась, може, когось 2-3 вже десь загубилися. І вже, може, треба запалити свічку і тщательно почати уборку, щоб знайти те, що потеряли. Знаєте, те, що було раніше, а зараз його немає. Дехто говорить, що зараз такий час. Але як важно кожному із нас, як важно для молоді заботитися про те, щоб цей час він не згасив того огня, того факела віри, який передали для того, щоб кожен із нас його ніс, для того, щоб його передати своїм дітям, для того, щоб воно було неповріждений, щоб чистота учення Ісуса Христа, вона не нарушувалась. Треба кожному із нас заботитися про те, щоб поступати достойно. Достойно того звання, в яке ми призвані. Щоб в дійсності окружаючий світ, він бачив, що в нашій внутрішності є печать. Печать Бога живого. Познав Господь своїх. І да відступить від неправди всякий, ділаючий злоє. Я прочитаю ще на закінчення одне місце написано: «Не любіть міра, ні того, що в мірі. Хто любить мір, в тому нет любви очей. Ібо все, що в мірі, похоть плоті, похоть очей і гордость житейська не от Отца, но от міра сего. І мір проходить, і похоть його, а ісполняючи волю Божю, прибуває вовек. Бог віхай за все буде слава. Амінь. На небо схилі сонце тане.
іде, ти не спішиш, а час не жде. Задумайтесь, пожалуйста, о том, что этот день наступит очень скоро, когда предстанет мир перед Христом, и будет Он смотреть на вас укором. Ведь Он придет судить, а не спасать, и будет суд тот праведный и грозный, и будет нечего уже сказать всем подсудимым на судьи вопросы. И будут руки простирать к Нему и умолять открыть спасение двери. Но Иисус вас спросит, почему вы не хотели раньше мне поверить? Все те, кто будет перед Ним стоять, увидят бездну огненную ада. Рыдая в страхе, будут вопиять. О, нет, Господь, о, нет, не надо. Но вы же жили, как хотелось вам. В глазах действительности не смотрели. Вы не прислушивались к Его словам. Он звал вас, но вы не захотели.
Вы окружали себя тьмою дел, вас ослепляли бури и метели. Он быть укрытием для вас хотел, хранить от бед, но вы не захотели. Вы день за днем спешили делать грех, по своей воле в пропасть вы летели. Остановиться он просил вас всех, желал спасти, но вы не захотели. Непослушание, гордость, зависть, зло и безрассудство вами овладели. Он, как птенцов, собрать вас под крыло готов был всех, но вы не захотели. Он вас просил прийти, он не молчал, а вы в своем бездушии твердили, он ваше сердце день и ночь стучал, но вы впустить его не захотели. Твердя, я занят очень, я потом. Теряли вы года, часы, недели. Он вас хотел вести в небесный дом. Он приглашал, но вы не захотели. Мы не смогли, не стоит говорить. Прийти к Христу легко на самом деле. И радуясь, ликуя вечно жить, не захотели вы, не захотели. Амінь. Як приємно, коли уєднані ми зільємось у спільній хвалі. Гарно так, як скорботи терпіння переносим з надією ми. Серце є вільне, як чудово тоді, коли в нім нема зла, любота. Гарно є і спокійно в тій душі, де завжди тишина. Добрий ти із Христом по дорозі, легко з ним, бо тягар він несе. Друже мій, коли серце в тривозі, ти довірся йому, він веде. Серце є вільне, як чудово тоді, коли в нім нема зла, любота. Гарно є і спокійно тій душі, де завжди тишина. Добре нам, коли з Богом щасливі, він ніколи нас не залишить. По тернистих колючих дорогах добре разом із Богом іти. Серце є вільне, як чудово тоді, коли в нім нема зла, любота. Гарно є і спокійно тій душі, де завжди тишина. Серце є вільне, як чудово тоді, коли в нім нема зла, любота.
поднимите вы врата, и двери вечные. Откройте двери сердца, и войдет царь славы. О, кто же сей царь славы? О, кто же сей царь славы? Творец мира, великий Бог, Господь он царь славы, Господь он царь славы, Господь он царь славы, Господь он царь славы. Да будет честь и слава тебе, Спаситель наш, и пусть звучит из наших уст. Слава Богу, брати і сестри! Я згадав слова одного проповідника, який проповідував і сказав таке слово, що був час, коли звершувалися великі євангелізації. І ми пам'ятаємо, коли в різних місцях звершувалися великі євангелізації. Навіть в селах, в містах. І був заклик, поклик до Ісуса Христа. Людей кликали до Ісуса Христа, але цей брат каже, приходить час і, напевно, вже настав. Що ці євангелізації, вони вже не так будуть актуальні. Десь на вулицях. Але ці євангелізації потрібно буде робити в церквах. І цей поклик потрібно буде кликати, бо цей поклик має лунати в церкві, де збираються люди, які призивають ім'я Господнє. Я згадав, брати і сестри, думаю, напевно, все-таки це були пророчицькі слова. Ми живемо такий час, і ви самі це бачите, і ті, які несуть якесь служіння, і десь долучаються до служіння євангелізації, ви бачите, як воно стає неактуальне. Якісь інші підходи, методи використовуються, десь думають брати, як краще підійти до людського серця, щоб десь посіяти зерно Божого Слова. Літні табори, десь йдуть до школи, до дитячого садочка. І це дуже добре, брати і сестри. Але я, згадуючи оте все, я все-таки згідний з тим, масові євангелізації, вони вже не так дійсні або не так діючі, як це було колись. Але, напевно, більше стає актуальніше, коли ми в церквах згадуємо про Ісуса Христа і кличемо людей до Ісуса. Чому саме я це кажу? Хор співав, і там одному саме вони співали, де кликали до Ісуса Христа.
І я собі зауважив, думаю, ну хіба ми не знаємо про Христа? Та ми добре знаємо про Христа, ми читаємо. Ми не раз самі проповідуємо про Христа. Але так іноді буває, і цей поклик лунає в наших зібраннях. Неначе пробуджує нашу свідомість і нашу внутрішність, щоб ми прокинулися. Ви знаєте, я, коли отак роздумую над цими словами, що не будем спати, як прочі. І, знаєте, для мене трошки стає страшно. Можна заснути. Можна заспокоїтись. Можна розслабитись і не пильнувати. І можна ось тим самим втратити щось. Щонеділі зранку або вечором, і зранку вечором так навчають і говорять, щоб йти до Дому Божого, до Дому Молитовного, але вже такий звичай стає в багатьох. Зранку був, вечором вже все. Десь до гостини до когось, десь просто відпочити. А багато хто з молодих, я знаю, сам чув і бачив, просто відпочивають. Тиждень був робочий, складний, важкий. Просто відпочивають і все. І знаєте, але навіть як, коли все це роздумую, бо слухаю, бачу, ви знаєте, люди навіть знаходять собі оправдання, кажуть, ми прийшли, нам досить. Я зраненько був в зібранні, я поклонився Богові, все. А скільки можна? А серед тижня їх навіть немає серед зібрання. Ну і так різні думки, знаєте, дебати. І люди починають десь там оспарювати свою позицію і десь щось відстоюють і кажуть, мені хватає. Хтось сказав, каже, мені один раз в місяць хватає. Досить. І є такі. Але я, брати і сестри, згадуючи все, ось ці роздуми, як дехто із братів даже спілкувався і даже зі мною, і мені хотів мене переконати в тому. І ви знаєте, я одного разу в суботу йшов на молодіжне спілкування. Я вам розкажу життя або історію свого життя. І ви знаєте, я почав згадувати, різні думки прийшли на моє серце. І я згадав деяких людей, згадав події деякі. І ви знаєте, моє серце і моя душа почала скорбіти. У мене така прийшла печаль. І я йду додому молитовного, там молодіжне, треба щось говорити, спілкуватися. А в мене така навіяла туга, печаль за те, що сталося там. Ви знаєте, є такі події, які вже давно минули, але вони приходять на згадку, і вони приносять якісь спогади і почуття якісь приходять. І ви знаєте, вони бувають неприємні. Можливо, бувають і приємні спогади в когось. І вони також приходять, і людина тим живе. Але я розказую особисто в себе, який був випадок із свого особистого життя. Я вам скажу, так моя внутрішність, вона почала скорбіти. Я сокрушився. І заплакав. Іду додому молитовної, заплакав. І знаєте, ідучи додому молитовну, я відчув, як мій дух і моя внутрішність починає з'єднуватися із Богом. Ви знаєте, я в багатьох зібраннях буваю. Я кожен день майже в зібранні. Дуже часто проповідую, але я вам скажу, я так сокрушився духом і внутрішністю, і я відчув, як мій дух і душа починає вклонятися Богові. Як співається в одному псалмі, я відчув подих Божої благодаті, яка мене укріпила. Дещо мені прийшло на згадку з місця Божого Слова, я тим утішився, я укріпився і знову прийшов до дому молитовного, на молодіжне спілкування, поспілкувався, поклонився, помолився і з надією далі пішов по своєму житті.
Слава Богові, брать і сестри. Я все це згадую і думаю, так буває іноді, брати і сестри, що нам потрібно згадувати або нагадувати про всі речі, про які ми так забуваємо або робимо машинально. Неділю зраненько, швиденько додому молитовного. Там є зібрання, там будуть проповідувати, співати. Ми прийшли, послухали, чи проснулись, чи ні, це вже не так. Ніхто не питає. А якщо запитає, то ж проснувся. А як внутрішність? А як серце? Як душа? Чи дійсно, як тій молитві, яку ми звершували на початку зібрання, де сам Ісус навчав учеників, казав, «Отче наш, сущий на небесах, хліб дай нам!» Чи по правді ми нуждаємося так? Так буває, коли прийде якась тіснота, ну так в житті, так трапляється. Десь сталося не так, як ми хотіли і як ми планували. Десь нас, можливо, образили, з нами не порахувалися. Щось таке сталося, що ми й не думали, зненацька. І це принесло для нас біль, нас потрясло. Ми перелякалися, і таке буває. І цей ляк нас спонукує до гарної молитви, і все, й досить. І ми далі займаємося своїми справами. І все так іде, як було. Я, брати і сестри, хотів би вас, ось ці речі, говорячи про ці події, або всі ці роздуми, які в моєму серці, я би хотів би, щоб ми не були серед тих людей, які стають байдужі до Божого Слова, до Божої благодаті, до того, що Бог говорить в останній час. Те, що нам потрібно пробудитися і не бути, як інші. Але навпаки, маючи добрий час і не знаючи те, що чекає нас в майбутньому. Ви знаєте, який сьогодні день. І навіть вчора з одним з братом спілкувався по телефону і здалека він приїхав. Він не є громадянин України, але так, я чую, він говорить зараз в Україні і так хвилюється, каже, ти знаєш, каже, в вашій країні, каже, завтра такий день, про сьогодні. Треба так молитись. Він добре, правильно каже. Я думаю, треба завжди молитися і про це молити. Але як один брат казав, каже, яка різниця, хто з них стане? Треба просити в Бога сили, щоб дав нам сили пройти все. Він поставляє і він не зводить. Повергає, поставляє. Це Бог все робить. Але іноді люди хочуть десь щось підказати, хоча Бог не забороняє того всього. Але я, брати і сестри, все це говорю і думаю, іноді буває так, ми не знаємо, що нас чекає. Іноді такі безпечні стаємо, брати і сестри. Ми говоримо про одне, але зовсім буваємо, не маємо того. Десь ревність зникає, дух не палає. Господу служимо так, як ми хочемо, а не так, як написано в священному писанні. І я згадую про одного царя, про якого написано, що він служив Господу. І віддавався Богові, але написано «не від повного серця». Ну, частинку. Так було вигідно. Оце для Господа, а це для себе. Ну, треба жити. І для себе пожити. Але є такі тексти Божого Слова, де написано про царів, і про того Соломона, і про Давида, про інших, які полюбили Господа всім своїм серцем. І це є приклад для всіх нас, брати і сестри. Нехай Бог допоможе нам, брати і сестри. Цей ранковий час вже обід настає, щоб ми були серед тих людей, які не байдужі до Божого Слова. Не, щоб ми не були тими людьми, які нехтують Божу благодать.
щоб не втратити те, що Бог дає для тих, які шанують Його, які вклоняються, які почули поклик Божий і прийшли до Господа у своєму житті. Нехай Бог допоможе нам, брати і сестри. Ми будемо закінчувати зібрання наше перед лицем Господнім. Ми будемо молитися до Бога і просити, благати, молити. Будемо благоговіть перед Господом. І по правді, брати і сестри, будемо вклонятися Йому і духом, і душею, і тілом. Це дуже цінно. Навіть тілом вклонитися Богові. Всецело віддаючись в руки Божі, чекаючи милості і ведіння Господнього. Розуміння того, що Бог бажає, щоб ми звершували на цій землі. Адже Ісус або Бог, Його Слово, воно є живе і діюче. І як добре, коли ми відкриваємо своє серце для цього Слова. І ми є чутливі до Божої благодаті і даємо місце для Божої благодаті, щоб вона звершувала свою працю. Ви знаєте, нам приємно слухати, коли Бог спасає, коли Бог являє якусь силу і славу і тих людей, які були далекі і не знали Бога. І ви знаєте, я помітив, що навіть серед молодих людей, ви знаєте, вони так яскраво можуть все це розказати і навіть поставити наголос. І так все правильно. Де вони були? І що з ними було? І як Божа благодать через звістку євангельську, коли вони почули і прийняли, отримали спасіння. І все так гарно і добре, і думаєш, бере ревність іноді. Що іноді багато хто нехтує, ходять до зібрання. І в неділю зраненькою, вечором, серед тижня навіть бувають. Але нехтують вістю євангельської і Божий благодаттю. І не сприймають, і не думають, і не відкривають свого серця, і не шанують Бога, і не шукають Господа, щоб знайти Його, щоб пережити, вкусити Божу силу і Божу благодать. І апостол Павло каже так: наблюдайте за собою, щоб хтось із вас, з нас, не лишився Божої благодаті. Чуєте, брати і сестри? Це застереження до віруючих людей, які в зібранні, які ходять і слухають вістку євангельську, чують псалми, проповіді, але можна залишитись без Божої благодаті. І це страшно, брати і сестри, коли людина втрачає цю благодать. Адже благодаттю ми спасені. Благодаттю вона нас навчає, чуєте? Вона нас оберігає. Вона нас укріпляє, нас веде. Бо з'явилась Божа благодать через Христа, яка спасає всіх людей. Яка спасає або спасительна для всіх чоловіків, які кличуть, які нуждаються, які просять, молять і благають Господа про цю благодать, про цю силу. Як хочете її називайте, брати і сестри. Але це цінне, це те велика дорогоцінність, про яку люди цього світу не розуміють і не знають. Але ті, які колись Бог дає їм кусити, вони так усім цінують. І іншим звіщають. І так ревно з запалим серцем, палаючим духом розуміють, що саме найбільший скарб і дорогоцінність – це Божа благодать, це Дух Святий, який Бог дає в Христі Ісусі. І тому, брати і сестри, ми на завершення будемо молитися, будемо схилятися перед лицем Господнім, ми будемо вклонятися. Брати і сестри, я вас кличу до поклоніння живому Богові, щоб ми вклонилися Богові, який має владу, про якого написано, він вчора, сьогодні і навіки той самий, який знає людське життя, знає труднощі, біди, переживання, як один з братів сьогодні проповідував, і знає твою боротьбу.
Він той, який має підтримку, в його є сила підтримати і дати звільнення, і дати те, що людина не може знайти в цьому світі ні за які кошти. Це його мир, це радість і спокій, і в Дусі Святому. Слава Богові! Нехай Бог благословить кожного із нас. Смиренні серця і душі будемо шукати, просити, благати, молити, щоб його благодать вона діяла в стані народу Божого. Йому слава, честь, поклін і держава навіки. Амінь. Помолимося. У небо, небо вищий став моя, до тебе наплине душа. Забуду все горе і сльози мої, утретям спаси тебе. Ісусе, мені поможи.